Друзі, всім привіт! Зараз подивимося з вами чудове відео, що знімав саме тато і монтував також тато. А я буду просто насолоджуватися разом з вами літом 2023, що відбулося в Україні. Поїхали! Це наша дача. Туман. І це натуральний звук. Пташечки співають. Це саме тут я провела в дитинстві своє не одне літо. Так. Це мамині помідори. Це грушка. Смачна, солодка, солодкий помідор. Це сливка, так? Так. І це сливка, напевно. Жовта. Оце не знаю. Це жовті. Жовтий гігант, мабуть. Аж відчувається, як там спекотно. Да, жара стояла гарна. Це чи котельні, чи не, чері? Чері, так, чері. Це ора. Це Надіжда. Це Аркадія. Це заслов'янська, правда? Так, заслов'янська. Це Страшинська. Это сорт Страшинський. І знову Аркадія. Зараз буде трудівниця наша. Вона любить врожай збирати. Боже, яка праця. Помидори, картоплі. Його ж переробити треба все. Не тільки зібрати. На кетчуп, на сік. Так. Жовті, глянь. Ну так. Да. Пішли закаточки. Урожайний рік в цьому році. Ви набагато зробив? Трохи зробив. А закопав багато? Трохи закопав. Покажеш, де? Це винний сорт Лівія. А це Ізабелла. Це отой сорт, що я ногами щавила, так? Так, це він. О, гіркий. А це ті оріхи, що ти до нас привіз. Що білка не доїла. Рижа. До речі. Гарбузова. Да. Настоящая рыбачка. Что-то не клюет в последнее время. Я рыбачка, ты рыбак. Далеко собрались, Лидия Аркадьевна? Я, да вот сюда, на пятачок. Ага, за рибой, что ли? В цьому році я дізналася, що моя мама ще й рибачка. Так. Hello, пошли на рибалку. Hello. Ну, то що взяли? Мы на рибалочку приехали. По карасика большого. А це мій брат. Водочки стягує. Молодший. Так давай. Осінь прийшла. Дерева жовті. Краса там. В тясмені.
відображається небо, дерева. А в воді відражається ліс. А. І тишина. Рибка вже і фазани кричать. Приходить. За 2 роки війни фазанів розвелось. Баки сидят на березе, ловлят рыбку. А это бабушка Женя рыбу ловит. А это ее сестра, бабушка Лида. Ну, а это я ловлю рыбу. Утонул. Кувшинки. Угу. Це ж ми тут купалися? Це не кувшинки, це латаття. Ага. Рыбу виловили, чи що? Ну вот так вот начинается каждое утро. Пока ничего, а потом. Это телевизор. Блин, на треугольник не берет. Риба есть. Что там, первая рыба? Да. Есть? Ну ничего так, есть-то можно. Так. Вот какая рыбёха у нас ловится. Смокота. О, а ось и рыбка. Ну да. Ще пішли. Ты со мной сподобалася? На рыбалку. Ох, и краса. Так. А це взагалі якась казка, глянь. Угу. Ні, трубки. О, витримка яка, а? Він не тренувався. Терпить, терпить. Ага. Так, Кирилка біжить. А за ним Маєчка. А тут Маринка йде. Давай. Вперед. Пришли разминаться. Девушка! Алло! Я там... Как с рельсов встал? А я... Да, правда. Ну как же так? Вовка шел! О! Опа! И крошка дела, предатели! Ой, а вон у нас мой Дименш! А я помню, как те ялинки... Були маленькі, як їх тільки саджали. Так. Ох, і Вовк. Угу. Бать, почему на качелі укачивает нас? Ой, ой, клас. Майя готується до театрального інституту. Ах, яка рідка! Ах! Ах! Пляточка чиста! Плечковує. Какие-то взяли, а шо их не пока. Может перчиком посыпать? Да, да, там они мне. Да, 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 да. Обезжираться, но обезжираться. Так, да, вот так. Да. Вот, чуть-чуть. Чтоб сметану вывели. Да, чтоб сметану все. Парень, ты правильно сказал. Жираться, но обезжираться. Сметану. Да, да, Марина? Вот так, чуть-чуть, все. Как папа. Всегда перчик. Кирилл. Угу. Конечно. Вкусно, Майя? Ага. Классно, Марина? Дедушка, а что это такое вообще? Не, берите. Оце суши. Оце роли. Это что? Самый великий. О, боже мой. Глянь, как берут, как профессиональные китайцы. Боже, боже, боже мой. Китай из профессионального. Молодчина, а? Это... Майя, Майя, молодец. Так. А кто да еще? Ну, пофотографировал, хватит. А что у вас за праздник сегодня тут? В школе готовимся. В школе готовимся? Да. Дети классно. Дети у бабушек и дедушек на даче. Ага. А я фотку ты не снимаю? Это называется чинчо. Так нам снимай, о чем мы в позе застыли. Это чинчо. Да. Это чинчо называется. А что Кирилл? А что Кирилл любит вообще? А переводится руку жопс. Борщ. Борщ? За руку жопс. Будь добрый, коли на 3 діток, 2 повара-офіціанта и плюс свій оператор.
Вообще. Одна насолода. Висипай давай. Валентин, Гоша тут. Висипай, в Лондон. Не знаєш, що передати? Ой, красуня. Да, класно. Це фотосесія для майбутніх моделей. Схоже на лісову мавку з українського мультика, який, до речі, показувала у Великобританії. Ну, а це як поїли, тепер треба попрацювати. Ану, Маріна, зайди. Чого воно таке тяжоле? Подніс, подніс, подніс. Трудно. Давай, аккуратно. Вот купаться хотят же, а? Він такий великий. Да. Це більше 3 метра. Мама, це більше, ніж 3 метра. Ти бачиш, як купаться хотят, з бедрами носять воду ще. Я хочу купатися. Я поймала ще. Це здорово, змішу. Я тут главний. Я сіль. Що це у вас в басейні пиво? Це чай безплатний. Ти єсть? Да. Много. Много. Нам нікому. А це у нас у бабусь офіціанток релакс. Під осінь у нас жили їжачок та 2 котиків. Їжачок на зиму ліг спати. Його місце зайняв песик з назвою теж Їжачок. Тепер ми не знаємо, що вже, коли проснеться справжній Їжачок. Як їх називати будемо? Підкажіть, хто може. Тому давайте ідеї, як назвати реального Їжачка. Кушай. Так. А це в нас в сараї запуталась пташка. Кар, кар. Ну дітей. Що ти випендрюєшся? А? Випускаю птицю, смотрим. Ой. Думаєш, вижила? Ну. Думаю, так. Куди? Не витримав. Не витримав. Скільки ж можна таке? Боже, яке класне кіно. Так, все. До наступного літа, дітки. До наступного? Ще буде монтаж? Літа. Там ще є, що в тебе монтувати? Ну, будемо шукати.